Да, пряжка. Гляньте, манитосина. Классно накатано. Песочек, дорожка, просто шикардос. А там вдалі вже той ліс, де ми будемо ходити. От, друзі, бачите, це не копар в цьому кульку колега чи конкурент. А це я так готовлю цю форму, обшикую її, в кульок закриваю на вечір. І вона цілу ніч. Ох ти йо, блін, оце пропіталося, аби я в ній виходив. Ну, саме головне, щоб не кусали, тому що от тільки що виліз, гляньте, уже біля машини цілий рій. Так, беремо. Друзі, всім привіт, за моєю спиною, як бачите, ліс, поки є час, трошки походимо. Походимо по черняхівській культурі. Побажайте мені успіху, а вам гарного перегляду. Така, якби висохша майже річуха. Зараз попробуємо не булькнути, пройти на ту сторону. І далі вийти до місця наших пошуків. Друзі, ви погляньте, яка краса. Просто мега класний лісок. Друзі, от зараз саме час, вже коли ми зайшли в ліс, одягати оцю чудо-штуку. Чулок. Спеціальний для того, щоб комарі і всякі мошкара, паутиня, спайдермени не лізли в очі. Дуже шикарна річ. Її можна отак заправити краще під воротник. Ну що, погнали? Ось, друзі, дивіться. Перший мій сигнал. І отака якась штукенція. Навіть не знаю від чого, але я думаю, що це щось втикалося в якісь дерева. 17, 16, 18. Хоч і показує шмурдяк, але все можливо, копаємо. Опа. Чуєте, якийсь збільшився звук? Мене це вже бентежить. Я вже весь в увазі. Блін, що це таке? А представте, якщо якийсь сестерцей. Гляньте, манітосина. Ви уявляєте? Манітосина. Йоли-пали. А що це така глибина? Я в шокі. Блін, ви бачили, з якої глибини? Так, я думаю, що це типа такий боротосик, як і Серега знайшов. 100% буратінка. От вам перша знахідка. 21-22. Хожу в наушниках, але вам все рівно зроблю так, щоб ви почули. Що це буде? Гільза чи ні? Слухайте. Чи дробина якась? Ай, блін, у мене аж серце тьохнуло, друзі. Такий колір. Просто від такого реально піднятися серцебиття. Сімнадцять-вісімнадцять. Це може бути і залізо, і якийсь цвітнячок. Так.
є, нашого помічника. І відколупуємо. Що це таке в нас зараз? Так, це, я думаю, кусочок заліза, блін, і все. Да, кусок гвоздя. Тут от походимо і підемо далі. Там такі вже якби підвищення пішло. Я думаю, там більше буде сигналів. Друзі, дивіться. Таке відчуття, що або це шляпка від цього гвіздочка, або, мабуть, ще один сигнал в глибині. Так, дивимося, що ж це може бути. Ось, дивіться, що це було. Це був ще один гвіздочок, тільки вже шляпкою, бачите? Два гвіздочки валялося ось тут. А значить, що тут, можливо, стояла хата. Черняхівська хата. Будемо шукати їхній скарб. Восьмерка. Чиста восьмерка. Блін. Так, що це у нас таке? Поняв? О, щось є. Динарій? Ні, кажись. А ні, друзі, гляньте, лімісний динарік. Дивіться, видно? Ось голова. Динарій ліміс. Жаль, правда? Но що маємо, те маємо, не я його ламав. І перший хоч і поломаний, але динарій. Ще походимо, подивимося, що там буде. 13. Що це у нас тут таке на 13? Покаже. Ото, будь ласка, проволока. Заберемо. І там в кінці вже лісу викинемо. 15. Щось глибше. Щось зелене. Пряжка. Да, пряжка. Гляньте, яка пряжка, черняхівська культура, патина класна, просто шикарна, блін, от вам і пряжка, клас. А ми вже тоді ходили, і тут практично вже і сигналів не було. Можна 10 разів приїжджати на одне місце, воно просто не дасть находок. Приїжджаєш на 11 раз, все рівно десь щось і попадеться, тому завжди треба мати надію. 8, 9, 10. Опа. Щось таке показалося, хто. Кераміка. Ну. Десяточка. Буде якась дробина.
Що це у нас? О, якась проволочка. Я думаю, що це проволочка від цієї. Да, їхня бронзова проволочка. Як то завитушка ось тут. Я думаю, що це від цього, від фібули. Або мали робити, або розбирали фібулу. Ось така бронзова проволока. Чотири ділини. Ух ти йо. Що заглянемо? Блін, а комарі, звісно, дають жару таких, що просто хана. Дінарій. Ай, йолки-палки, в мене аж тьохнуло. Я думав, що це дінарій. А це, якщо я не помиляюсь, цей... Як це її? Пряжка. Да, гляньте, аж патіна злізла. Це пряжка, черняхійська культура. Правда, трошки зігнута чи зломана. Язичка не вистачає. Не забувайте підписуйтесь. Поїхали далі. 15-14. Зараз подивимося. Ми вже дуже-дуже близько підійшли до води. Що це у нас? Тут таке може бути. Може бути. Ну йо. Та що це таке? Щось впало. Щось вже впало. Ось бачите? Кусок заліза якогось. Залізо, я думаю, це не бронза. Ні, навіть не гнеться. А, залізо. Такий кусочок заліза. Ось видно вже берег, а тут вже вода. Рівно дев'яточка. Так, дивимося. Три, чотири, п'ять, дев'ять. Да, дроб. Бачите? Сказав, що хотілося б щось таке, але це чисто дробина. Шість, сім. Невже це знов буде дробина? Так, дивимося. Ох. Хороша яка фібула, друзі. Бліна. Ви дивіться, який тут пісочок з чорноземом. Просто шикарний ґрунт. Просто шикарний. І, бліна, тут стан речей треш. І навіть, дивіться, починає блистіти вже. Як то тільки її виготовили. Я навіть люблю такі фібули без цієї патіни зеленої. Вона, блін, така класна.
здається, що її, ну, я не знаю, там тиждень чи два назад згубили. Шикардос. Дуже гарна фібула попалась. А ми продовжуємо наші пошуки. Не переключайтесь, поїхали далі. І подивіться, що знайшов. Гляньте, який лапоть. Я думаю, що це масон. А може цариця полей. Треба буде подивитися. Реально класна монетка, здорова. Супер. Друзі, от такі знахідки. Надіюсь, вони вам сподобалися і саме відео сподобалось. Не забувайте, підписуйтесь. Всім до нових зустрічей. Пока.